Відзначивши іменини Кобзаря напередодні, сьогодні його пам'ять пошановували на його могилі. До Чернечої гори, що у Каневі, від рання почали стікатися сотні поціновувачів його творчості та й просто патріотів. Бо, говорять, Шевченко єднає Україну. Бачила усе наша Яна Федоровська. Сонячна та тепла погода радувала всіх шевченколюбів, а їх зібралось чимало. На Тарасову гору приїхали із Канева, із округи. Переконують, хоч цьогоріч і не ювілей, але постать Пета зараз неабияк символічна. Майдан показав, що іменно він був як герой Майдану і іменно під лозунгом Шевченка. Ми побідили, перемогли у цьому двоборстві на Майдані. І вражує злою коров'ю волю окропити. Я думаю, що це якраз вони надихають на незалежність і на добробут, на майбутнє нашої України. Як він закликав до такої незалежності нашої України ще тоді, як і понад 200 років, 201 рік тому, і його свідоме все життя, і вчив нас любити Україну. Подолали сотні сходинок на вершину й владці та спершу схилили голови у панахиді за Кобзарем. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів його. Самі зі словами Шевченка, вів у бій своїх прикордонників легендарний генерал-майор Момат. Саме слова Шевченка мають велику рушійну силу, яку використовують демократи в багатьох інших країнах для боротьби за волю і незалежність. Після урочистостей всі рушили на оглядини оновленої експозиції музею Шевченка. Доклав рук до його наповнення і другий міністр культури України Ігор Ліховий. Із собою привіз унікальний портрет Кобзаря, намальований правнуком Івана Франка у Штатах. Опісля представив громаді, за його словами, термінову програму «Мінімум». Ми маємо оновити вхідну групу вестибюль. Наше завдання – з мінімальними затратами відновити мистецькі рішення, такі як кольоровий вітраж. Ми відкриємо розписи на стіні Олександра Івахненка. І я впевнений, що вже на початку травня ви побачите зовсім іншу вхідну групу до музею. Побачити відреставрований міністр запрошує 22 травня. Саме тоді будуть відзначати 154-ті роковини від перепоховання Шевченка. Яна Федоровська, Ігор Неділько, Вікка новини.